А нынешний мэр Львова Андрей Садовый, похоже, не может решить главную проблему – мусорную. Почему градоначальник никак не может или не хочет найти место для полигона? Узнавала Галина Якушко. Ситуация со львовским мусором снова зашла в тупик. Премьер-министр Украины Владимир Гройсман что только не предлагал Андрею Садовому. И специально приехал во Львов, чтобы передать участок под свалку и мусороперерабатывающий комплекс. И жителями Грибовичей договорился о рекультивации полигона. Но мусор и ныне во Львове. Участок в Яворовском районе под свалку мэру не подошел. Это при том, что он выбирал участок сам. Я же не могу за Львов будувати Львову сміттєпереробний комплекс. Я вважаю, що у Львова при його бюджеті розвитку 1,5 мільярда сьогодні достатньо грошей для того, щоб цю проблему вирішити. Поручення найти капризному львовському градоначальнику новий участок отримав від прем'єра і губернатор Львовської області Олег Синютка. Але і той не може добитися від мера якогось внятного відповіді. Ми на сьогоднішній момент не отримали жодної офіційної відповіді від міської влади про те, що вона відмовляється від запропонованої ділянки, чи не отримали жодного офіційного висновку експертної комісії. Виглядає так, що проблема сьогодні є в небажанні міської влади вирішувати цю проблему. А Садовый словно и не слышит ни премьера, ни губернатор, ни возмущенных горожан. И словно заезженную пластинку повторяет одно и то же. Мы ожидаем, что найближчим часом державные органы влади покажуть нам ділянку з документами, зі всіма дозволами, де можна такий полігон облаштувати. Ми готові за міські кошти такий полігон облаштувати. Ігнорирують Садовий і поручення прем'єра по рекультивації Грибовицького мусорного полігона, вважають місцеві активісти. Цілий тиждень взагалі не ведуться жодні роботи. Ні укріпляється дамба, ні щебнем, ні піском, не возиться ґрунт. Тобто робіт не ведеться ніяких. Ну а пока мэр в поисках участка, во Львове снова накапливается мусор. Его снова вывозят с перебоями, а улицы города опять напоминают помойки. Галина Якушко, Светлана Шикера, Юрий Голубинко, Александр Яновский. Подробности телеканал Интер Львов.